Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. І спочатку коротко основні теми випуску. Захворюваність на грип у Миколаєві. Епідеміологічний поріг не перевищено. Безкоштовне дитяче харчування – міф чи реальність? Благодійники роздають малюкам молочну суміш. Показ фільму «Спадок нації» у Миколаєві. Враження від перегляду – далі у випуску. Безхатько ледь не спалив багатоповерхівку. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Отже, у Миколаївській обласній державній адміністрації в ці хвилини відбувається виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. З народних депутатів, які представляють у парламенті Миколаївщину, на засіданні присутні Олександр Жолобецький, Андрій Вадатурський, Олександр Лівік, Тарас Кремінь, Ігор Бриченко. В порядку денному засідання чотири питання, серед яких стан і проблеми дорожньої галузі в Миколаївській області та забезпечення соціально-економічного розвитку області в умовах децентралізації. Там працює наша знімальна група. І відеосюжет дивіться вже завтра у новинах. У Миколаєві епідеміологічний поріг із захворюваності на грип не перевищено. Офіційно про це заявляють фахівці. Детальніше далі у сюжеті. Таку інформацію озвучила начальник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Лариса Дергунова під час засідання виконкому. До порогу епідемічного 67%, тобто епідемії в місті Миколаєві щодо грипу ще немає. Зазначила також, що за період в 49 тижнів з початку поширення грипу в Миколаєві захворіли 3901 особа, з них 2300 – діти. Сьогодні необхідно застосувати всі заходи профілактичних мероприятий для того, щоб порог цей ми могли утримувати майже як завжди десь до лютого. І вжити цих заходів необхідно найближчим часом, адже профілактичні щеплення вже робити запізно, та й вакцин в Миколаєві замало. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві благодійний фонд «Крокуємо з турботи» розпочинає акцію. Батьки немовлят можуть безкоштовно отримати харчування. Подробиці в нашому матеріалі. До Миколаєва прибула гуманітарна допомога – дитяче харчування для малюків віком від 4 та 6 місяців. Акція реалізовується при співпраці благодійного фонду Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою» Тернопільського обласного благодійного фонду «Апостол» та Всеукраїнської соціально-гуманітарної програми «Здорове довголіття». Його можуть отримати, скажімо так, всі нуждающиеся. Це діти льготної категорії, це діти атошників, це многодітні мами. Могут прийти, предоставив документы для ознакомления, то есть любой документ, удостоверяющий личность, и любой документ для ребенка. Інформацію про таку допомогу поширюють через соціальні служби, соцмережі та завдяки сарафанному радіо. До 14 грудня поточного року отримати дитяче харчування можна за адресою вулиця Фалеївська, 3, у приміщенні аптеки. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Цікаві креативні ідеї стосовно розвитку нашого міста були озвучені на черговому засіданні організації роботодавців «Миколаївський міський клуб директорів». Цього разу обговорювали можливість реалізації нового проєкту «Креативний простір прожектор». Агенція розвитку Миколаєва займається різними проєктами, що сприяють розвитку міста, насамперед покращенню інфраструктури, економічної та соціальної сфер життя. Наразі розробляється проєкт «Креативний простір-прожектор», ціль якого – створити публічне місце, де кожен матиме змогу обмінюватися ідеями з однодумцями, презентувати власні проєкти та стартапи. Пространство, например, которое объединяет в себе не только, например, вот очень часто есть коворкинги для людей, которые занимаются IT. То есть это будет место, где можно будет послушать и открытую лекцию, и в то же время встретиться для каких-то бизнес-переговоров со своим партнером наедине. И еще как бы задача нашего проекта сделать такой, создать прецедент в городе, что вот команда, которая не имеет за спиной каких-то там, я не знаю, длинных финансовых, политических историй, которая может вот сделать что-то с нуля полезное для города, которое и в дальнейшем будет приносить прибыль. Також члени клубу обговорили укладання партнерської угоди із компанією побутової техніки «Мірта». Зараз компанія проводить набір студентів 5-х курсів для участі у програмі стажування, цілю якої є залучення молодих спеціалістів до українського бізнесу.
Посыл такой, что нужно делать бизнес в Украине, нужно верить в свою идею. Если у вас есть идея, если у вас есть цель, то средства и возможности найдутся для ее реализации. Потому что, несмотря на все сложности, все равно наша страна достаточно большая, в ней живет очень много людей. Людей, готовых, несмотря ни на что, тратить деньги, людей, которые хотят получить качественный, хороший продукт, которого зачастую не хватает. Клуб директорів планує співпрацювати із компанією і надалі. Це надасть чудову можливість обмінятися досвідом та створити міцні партнерські взаємини. Ми розраховуємо, що розкажете про те, як він створив бізнес. Сьогодні з ним Юрій, його маркетолог. Вони обіцяли нам кілька фішок розкрити, успіху своєї компанії, производства бытової техніки. Розвиток бізнесу та впровадження нових креативних ідей дасть старт для культурного, соціального та економічного зростання нашого міста. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти, журналісти і митці ініціювали збір підписів, аби присвоїти звання почесний громадянин міста композитору Костянтину Меладзе. Відповідне звернення вже зареєстрували у міській раді. Останнє слово за депутатами. Миколаїв – місто, в якому розпочинали свій творчий шлях багато талановитих артистів. Серед найвідоміших наших земляків – брати Костянтин та Валерій Меладзе. Близький друг родини – миколаївський журналіст Сергій Розумяк з теплотою згадує роки навчання в інституті. Саме він ініціював звернення. Багато з яких розуміють, який вклад робить Костянтин Меладзе, саме Костянтин Меладзе у розвиток українського шоу-бізнесу. Хоча це, звичайно, і на російськомовній основі, але все ж таки він також є пісні, які він написав і на українській мові. Одну з таких пісень виконує наша знаменита легенда української естради Ніна Матвієнко. Романтик, який щиро любить Миколаїв. Так називають у вузькому колі Костянтина Меладзе друзі. Саме у Південному місті і розпочалась творча кар'єра маестро. Я з ним працював в клубі «Корабел». Я там вел ансамбль гитаристов, поэтому знаю как талантливого человека. Вот. И песни его очень высокохудожественные и оригинальные. Мне кажется, обязательно надо, всеми руками надо его так вот, чтобы он был с нами и не забывал нас. А будучи уже гражданином, он будет что-то приятное делать и для Николаева. Ініціатори присвоєння звання почесного громадянина Миколаєва Костянтину Меладзе наголошують на тому, що в цьому питанні немає ані сліду політики. Я думаю, що це от стане одним із приводів того, що все-таки наша міська рада, міська влада дослухається до наших, до побажань громадськості, і така шанована людина, як Костянтин Меладзе, стане почесним громадянином нашого міста. Ну, і я думаю, що в нього буде більше нагоди, вже як почесний громадянин, приїжджати до Миколаєва. Виконком Миколаївської міської ради вже зареєстрував звернення. Найближчим часом буде розглядатися воно на комісії. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо на сході України. Ситуація залишається неспокійною. Російські окупаційні війська продовжують вести обстріли українських позицій, чим продовжують порушувати мінські домовленості. Російські окупаційні війська зі 120-мм мінометів вели вогонь по наших позиціях в районі селища Піски, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці, що на Донецькому напрямку. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів, озброєння БМП та стрілецької зброї були обстріляні Широкине, Талаківка, Мар'їнка, Водяне. З 82-мм мінометів та зенітних установок пізно ввечері окупанти обстріляли Лобачеве та Новоолександрівку, що на Луганському напрямку. Загалом відбулося 15 обстрілів. Миколаїв став одним з перших міст, що отримав право на показ фільму «Спадок нації». А це перша повнометражна документальна стрічка про вишиті сорочки. У рамках безкоштовних курсів української мови прем'єра відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. «Одягни вишиванку, відчуй себе частиною спадку нації». З такими словами бібліотека імені Кропивницького зустріла свого глядача. Автор ідеї та сценарист Леся Воронюк разом із режисером Олександром Ткачуком 9 років тому почали проводити День вишиванки. Поступово він став міжнародним святом для українців у всьому світі. Гасло картини – «Вишити, щоб вижити». Миколаївці кажуть, що вишиванка – то не є мода чи стиль, то є поклик серця, духовна спадщина українського народу. Я
вивчаюсь на курсах української мови. Це для мене дуже актуально. Я відчула потрібність в спілкуванні українською. Це для мене дуже важливе. У фільмі зняли понад 500 сорочок. Автори об'їхали майже всю Україну. Матеріали для стрічки збирали у Німеччині, Канаді і навіть на Росії, у Мурманську. Вишиванка взагалі це один з моїх улюблених елементів одягу. От, ну і напевно дійсно це генетичний код нації, як ми будемо говорити в фільмі, і така якась певна приналежність, тобто ознака моєї приналежності до українського народу. Спадок нації необхідно побачити кожному, незалежно від політичних чи ще якихось переконань. Такі фільми творять історію нашої держави. А той, хто не знає своєї історії, як відомо, не має майбутнього. Галина Нудищук, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в обласному палаці культури за підтримки начальника Миколаївського гарнізону, капітана першого рангу Володимира Догонова та Миколаївської обласної державної адміністрації відбувся благодійний концерт жіночого батальйону для наших військовослужбовців. Концерт приурочений до Дня Збройних Сил України. Його ведучою виступила Марічка Падалко, ведуча каналу 1+1. Багато інших зірок також приїхали привітати та підтримати наших хлопців – військовослужбовців, які на свято завітали зі своїми родинами. За попередньою домовленістю з колективом «Жіночий концертний батальйон», за підтримки обласної державної адміністрації, міської адміністрації, командування гарнізону, сьогодні до 25-ї річниці Дня Збройних сил України відбувається концерт, урочистий концерт. Есть военнослужащие с военно-морских сил, сухопутных войск, повітряних сил, то есть представлены военнослужащие всех структур. Для декого ця подія дійсно стала сюрпризом, адже військові навіть не здогадувалися, куди і на що йдуть. Деяких хлопців запрошували одразу зі служби, проте їм сподобалося, адже не кожен день відволікають у такий приємний спосіб. В залі повний аншлаг. Це дуже приємно, тому що ти розумієш, що от хтось хоч трошки про тебе думає, як ти військовий, ти прийшов в своє громадянське життя, от і військова служба, і ще строкова, виходить, що ну, багато кого забирають. От. Але ти розумієш, що це не просто так, що держава цього потребує, і коли ти бачиш, що люди хоч щось роблять для тебе, це досить приємно, для воєнних тим більше. Напередодні жіночий батальйон відвідав нашого сусіда – Одесу, адже розуміють, наскільки важка справа захищати нашу країну. Этот концерт, он словно напоминание о том, что только вместе мы – сила. Этот концерт – это месседж от всех женщин Украины, ведь это женский батальон концертный, от всех месседж всех женщин Украины о том, что, ребята, спасибо, что вы нас защищаете. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко вітала військовослужбовців гарною новиною. Нещодавно було прийнято рішення надати статус учасників бойових дій добровольцям. А відтак вони матимуть таку ж саму соціальну підтримку, як і всі інші військовослужбовці. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні зранку безхатько мало не спалив багатоповерхівку. Чоловік вирішив погрітися у підвалі будинку, що стало причиною пожежі. В Інгульському районі Миколаєва сталася пожежа у підвальному приміщенні 9-поверхового житлового будинку по вулиці Електронії. За вказаною адресою виїхав черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України. З'ясувалося, що у підвалі даного будинку знаходився чоловік без визначеного місця проживання. Він почав обігріватися підручними матеріалами та сталося загоряння мотлоху. Причина пожежі, скоріше всього, що неосторожна обращение с огнем неустановленного человека. Пострадавший был один и был эвакуирован из зоны задымления. Самостійно вийти з підвалу чоловік не зміг. Рятувальники винесли постраждалого на свіже повітря та передали бригаді швидкої медичної допомоги. Лікарі оглянули чоловіка та госпіталізували його до медзакладу. Вогнеборці загасили полум'я та не допустили розповсюдження вогню на житлові квартири. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
В той же час найбільшою проблемою залишається відсутність необхідної кількості відділень місцевої пожежної охорони. Чим відрізняються добровільні та місцеві пожежні команди від професійних вогнеборців та чому саме вони мають змогу оперативно ліквідовувати пожежі у віддалених населених куточках області? У ситуації розбиралися наші кореспонденти. На території області функціонує 28 підрозділів Миколаївського обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби. І це понад як на 920 населених пунктів, з яких 26 міських та майже 900 сільських. На сьогоднішній день в нашій області на постійному дежурстві знаходяться 29 пожежно-рятувальних підрозділень державної служби по надзвичайних ситуаціях. Крім цього, дежурят 35 созданих подразделений местной пожарной охраны, из которой только 7 подразделений осуществляют круглосуточное дежурство. Іноді доводиться за лічені хвилини приймати рішення про залучення резервних відділень. В таких випадках на допомогу фахівцям ДСНС, професійним вогнеборцям, приходять місцеві пожежні формування. На сьогодні на території Миколаївщини функціонує 35 подібних формувань, з яких лише 7 працюють у цілодобовому режимі. Така кількість не перекриває потребу. За відповідними підрахунками, їх потрібно аж 77. Для змінення ситуації розроблена оперативная карта, в которой определено и показано существующие пожарные подразделения по районам и городам Николаевской области, подразделения местной пожарной охраны, которые осуществляют дежурство и в круглосуточном режиме, и в дневном режиме, а также те подразделения, которые планируются создать и которые мы вышли с инициативой облгосадміністрації и подписано соответствующее распоряжение номер 100-Р 31 марта 2016 года, к которому приложилась данная карта. Місцеві пожежні формування повинні існувати та розвиватися за рахунок наявного місцевого бюджету, який передбачений в умовах децентралізації влади. Саме тому сільські та місцеві громади повинні усвідомлювати всю складність та важливість даного питання. С учетом радиуса выезда пожарно-спасательных подразделений указаны подразделения Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, подразделения местной пожарной охраны, которые уже созданы и дежурят в различных режимах, а также те, которые мы планируем создать. Эта карта является рабочей, ежедневно в которую вносятся соответствующие изменения. Віддаленість місця виникнення пожежі від професійного підрозділу оперативно-рятувальної служби може бути вирішальним у порятунку життя людини. Зменшити кількість та наслідки пожеж можна лише шляхом підвищення рівня свідомості громадян та створення нових відділень місцевої пожежної охорони. Треба розуміти, жодні гроші не зможуть замінити втрату людського життя. І це найголовніше. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Один з торгівельних центрів Миколаєва зробив великий крок у галузі енергозбереження. Переоснащення освітлювальної системи допомогло знизити витрати на оплату електроенергії в рази. Звісно, на оновлення не обійшлося без грантової допомоги. Аномально високі тарифи на комунальні послуги змусили до енергозбереження та економії не лише пересічних громадян, а й представників бізнесу. Адже плата, наприклад, за кіловат електроенергії в звичайній квартирі значно відрізняється від вартості того ж кіловату, але для підприємства. У нас середнє, допустимо, часове потреблення на освітлення, ну, розрахунок складало 69 кВт, да, зараз установка всіх цих світильників, вона складає 19, тобто 50 кВт в час. Ну, по стоїмості електроенергії це суттєва сума. Сучасні технології дозволяють значно зменшити витрати електроенергії, споживаної приладами освітлення, не втрачаючи його якості. Але, звісно, це потребує коштів, зазвичай чималих. Було прийнято рішення виділити такий грант, і мені дуже приємно бути, що він зараз впроваджується. Ми, скажімо, перша черга вже змонтована, наступні дні буде змонтоване зовнішнє освітлення там, цеху і ще. І ну, це гарний приклад. І Миколаїв перший, це перший проєкт ЮНІДО по заміні освітлення на LED, які в Україні ми запускаємо. Зазвичай слово «грант» викликає у жителів України неоднозначні думки. Недобросовісні підприємці одразу починають розробляти схеми привласнення інвесторських коштів. А чесні бізнесмени просто не вірять в їх отримання. Або підходять до грантових конкурсів без належної підготовки. Я хочу вам на примірі роботи середнього бізнесу, звичайного середнього бізнесу і
огромного международного фонда ЮНИДА показать, как можно сработать. И хотела бы, чтобы после этого отношение к оформлению грантов было, ну, обычным заурядным делом у нашего среднего предпринимателя. В даному випадку за рахунок перемоги в грантовому конкурсі торговельний центр отримав 20% покриття витрат на облаштування самого приміщення та прилеглої території світлодіодними лампами, які, до речі, проєктувалися та виготовляються в Україні. Це є миколаївське, і воно вперше, і воно гідно того, щоб це популяризувати. Миколаїв дуже довго був закритий, і зараз ми його тільки починаємо говорити, відкривати тільки, але насамперед треба, щоб очі відкрилися у самих миколаївців. Наразі тривають перемови та створюються нові грантові проєкти, пов'язані з енергозбереженням. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Відомий миколаївський історик та громадський діяч Валерій Чернявський презентував власну книгу про остарбайтерів Південної України в часи Другої світової війни. Про нове видання дивіться далі. Майбутні книги з символічною назвою «Під знаком ОСТ» Валерій Чернявський розпочав ще у 2013 році, захистивши дисертацію. Тема монографії морально складна. Її змістом стали історії безлічі людських життів. Основна робота над виданням стосувалася адаптації історичного матеріалу для звичайного читача. В процесі написання роботи єдине, чого я хотів досягти, це более или менее объективной позиции. Поэтому в книге вы не найдете ни антисоветских суждений, ни просоветских. Монографія має багато ілюстративного матеріалу, фотографій з державних архівних фондів та приватних колекцій. Книга хронологічно розповідає про те, як починався шлях до примусової праці у Третьому рейху, умови експлуатації населення та особливості повернення на батьківщину. Плин часу, можливість та необхідність поповнення власних історичних знань шляхом звичайного спілкування з колишніми в'язнями таборів засвідчив і Микола Васильович. На настоящий момент обща чисельність лиц, объединенных в городскую и в областную организацию, составляет всего-навсего 472 человека по городу и 1040 человек по области. Загальна кількість учасників міської організації в'язнів нацизму скоротилася за останні 5 років у 7 разів, обласна – у 9. На сьогоднішній день многие почувствовали, какая цена миру. И для того, чтобы таких ситуаций не происходило, я думаю, що сьогодні потрібно дуже багато уваги уділити все-таки історії. Окрім авторських подарованих екземплярів, увесь тираж книги буде розповсюджено почитальням, закладам культури та освіти. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 9 вже грудня. Попереду два вихідні, хтось відпочиває. Я бажаю всього найкращого. А у нас завтра буде наступний випуск новин. Тож о 19 годині на телеканалі «Миколаїв» ми побачимось знову з вами. До побачення.